Щорічно у другу неділю серпня в Україні відзначають День будівельника. З нагоди цього свята сьогодні міський голова Тернополя привітав представників галузі та побажав натхнення, миру, злагоди та ласки. Саме завдяки роботі будівельників місто Тернопіль стає красивішим, зазначив Сергій Надал. Будівельна галузь – це найбільший роботодавець. Тисячі тернополян мають надійну роботу, мають гідну заробітну плату. Сьогодні будівельники – це одні з найбільших платників податків в нашому місті. Кожне нове будівництво – це створення близько 30, або навіть більше 30 допоміжних обслуговуючих підприємств, установ, організацій. Це нові робочі місця, це також нові надходження до бюджету, це зайнятість людей. Наші будівельні компанії сьогодні використовують сучасні методи, сучасні технології, сучасну техніку. Але, звичайно, саме головне, саме цінне, що є в них – це є люди. Люди, які можуть професійно, якісно робити свою роботу. Тому сьогодні, вітаючи вас, хочу вам також і подякувати за вашу тяжку, складну, непросту, але дуже потрібну працю. Найкращих будівельників відзначили почесними грамотами та подарунками.